Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Наші кореспонденти продовжують свою роботу в студії Анна Коробова і Валентина Туніна. Поговоримо про таке. Новообраний президент Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду. У Херсоні завершився другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Golden Fish Cup 2019». Про це та інше говоримо докладніше. Новообраний президент Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав. Серед них і 5 президентів. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело.
Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк, на ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Понад три десятки музичних колективів та сольних виконавців взяли участь у Дні вуличної музики у Херсоні. Херсон разом із півсотні українських міст долучився до фестивалю вуличної музики. Участь у фестивалі беруть усі, хто готовий вийти на вулицю і грати музику, говорить організаторка. Це день, коли всі музиканти, люди, які вміють грати, люди, які хочуть грати, люди, які думають, що вміють грати, можуть вийти на вулицю і показати всім свою творчість. Тобто для багатьох музикантів це такий стартовий майданчик, коли вони там знаходять свого глядача, слухача вперше. Наталя Уварова – страхова агентка, музика – її хобі. Мені це подобається, я спілкуюся з іншими музикантами, це шанс обмінюватися досвідом, показати власну творчість, власні, можливо, нові пісні, старі згадати. Те, що сьогодні буду виконувати, буде, власне, мої авторські пісні. День вуличної музики у Херсоні проводиться вдруге. Виступають музиканти одночасно на кількох локаціях. У Херсоні їх працює три. У кожного виконавця на виступ 30 хвилин, розповідає Наталя Ярова. Анастасія Продан вперше виступає на такій сцені, виконує авторські пісні. Дівчина навчається на перекладачку англійської та іспанської мов. За її словами, співає винятково англійською. Що це великий крок в майбутнє, великий крок до Європи, тому що, наскільки я знаю, по світу вже багато років святкується свято. І я вважаю, що це тільки початок такої традиції в Херсоні. Подобається, це дуже затишно та атмосферно. Тільки з позитивної сторони. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. День вуличної музики Street Music Day – міжнародний волонтерський проєкт. Його започаткували 2007 року у Литві. За 12 років до цього музичного проєкту долучилися Латвія, Ірландія, Великобританія, Грузія, Нідерланди, Бельгія, Норвегія, Вірменія, Португалія. В Україні День вуличної музики вперше відбувся 16 травня 2014 року. У Херсоні завершився другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики Golden Fish Cup 2019. 400 спортсменок з Херсона, Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Києва, Кривого Рогу, Кропивницького, Нікополя, Южноукраїнська, Молдова змагалися протягом 3 днів. Ми проводимо в цьому році другий. Цього року ми проводимо другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики Golden Fish Cup 2019. У нас близько 400 учасниць з різних куточків України. Приїхали до нас із Молдови. Ми намагаємось зробити цей турнір щорічним і запрошуємо усіх охочих. Оцінюємо учасниць за виконання елементів, майстерністю, гнучкістю тіла. Різні судді, кожен оцінює своє. Марія Дідченко займається художньою гімнастикою у школі Дерюгіних більше 10 років. Дівчина розповіла, що мріє потрапити на Олімпіаду. Спочатку мене мама хотіла повести на танці, але мені не дуже.
дуже подобалось. Ну, точніше, подобалось, але чогось не хватало. Тоді вона мене відвела в гімнастичний зал. І тоді, коли я побачила, що роблять старші діти, ну, зараз це називається сеньори, то мені дуже сподобалось, і я захотіла бути такою ж самою. По 3-4 години тренувань 6 днів на тиждень. Так, розповідає Олександра Дика, готуються гімнастки. В нашому клубі займається приблизно 60 гімнасток віком від 4-3 років. Та найстарша у нас гімнастка – це дівчинка 2003 року, їй буде скоро 16 років. Окрім щоденних тренувань, сувора дієта, говорить тренерка Катерина Войцешко. За її словами, дівчата звикають до такого способу життя. Це спосіб життя. Вони з маличку до цього звикають і вже потім стабільно виконують цей режим. Бувають у вас на тренуваннях сьогодні? Звичайно. І на тренуваннях сьогодні перед виступами і сльози, потім радість якась, там переживання. Це все завжди є. Це важко, боляче, але... Люба у художній гімнастиці 7 років, говорить, тренування крізь сльози та біль варті результату. Мені 10 років, я займаюся гімнастикою з 3 років. Я вибрала цей вид спорту, тому що він жіночий та дуже лагідний. Підтримують своїх дітей на турнірі мами. Моїй дочері 7 років, займаюся гімнастикою. Моїй доньці 7 років, гімнастикою займаємось з 3,5. Раді, що саме у цьому виді спорту, бо це дуже красивий вид спорту. Плануємо і надалі займатись, розвиватись, і ми всіляко підтримуємо свою дитину. І всячески допомагаємо своєму дитині. Дитина моя прийшла в цей спорт дуже з таким, знаєте, бажанням. І досі ходить з бажанням сюди, але спорт дуже такий, знаєте, треба працювати. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики Golden Fish Cup 2019 у Херсоні проходить вдруге, розповідає організаторка Анастасія Сидоренко. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. І поки що це вся інформація. Більше новин о 19-й годині. Залишайтесь на Суспільному. Побачимось.